Пісня сьома. Поєдинок Ектора з Аянтом. Похорони. І промовив Ектор, і вийшов із брами з братом Олександром, і обидва в серці полум'ям палали до війни та бійки. І як Бог жажденним дає мореходцям вітер, коли саме руки заніміють, веслами тяжкими збиваючи море, так вони з'явились до троян жажденних. І враз Олександр побив Менествія, сина Ярехтоя, що родився в Арні, от Хвіломедузи й царя Ярехтоя. Ектор Іонія ратищем ударив в шию попід шолом і сили позбавив. Главко і Полохів отаман лікійський ратищем у рам'я вдарив і Хвіноя, дексового сина, що на коня гнався, і він пав із конем, і жили зніміли. Та тільки узріла сивока Паладда, що вона Аргеїв стала побивати, льотом полетіла з вишини Олімпу в Іліон набожний, а тут із Пергаму Аполлон Троянський і собі пустився. Зійшлися обоє край самого бука, і перший промовив Аполлон син Діїв: «Що тебе підняло, дієвоя дочко, бігти із Олімпу з селою такою? Хоче, щоб Данаї виграли замогу, а трояни гинуть, так тобі байдуже. Но я тобі раджу, і все лучше буде, залишим ми бійку на сей день, один день, а там нехай б'ються, аж поки не візьмуть славного Ільйону, коли вам безсмертним по душі прийшлося місто зруйнувати». Йому й сказала сивока Паллада: «А добре, Стодію, я й сама для того прийшла із Олімпу до Троян, Ахеїв. Та як же ти мислиш бійку вгамувати?» Аж до неї мовив Аполлон син Діїв: «А он як? Подаймо Екторові силу, щоб він кого-небудь визвав із Данаїв, один на одного виступить до бою, а горді Ахеї найдуть уже в себе такого, що вийде із Ектором битись». Мовив, і Палладда на теє пристала. І Елен Пріамів пізнав Божу волю, на яку пристали і Бог, і богиня, і враз підступився і Ектору мовив: «Екторе Пріамів, додія подібний, послухаєш ради у рідного брата? Так вели троянам і ахеям сісти, а сам кого-небудь виклич із Данаїв, один на одного виступить до бою. Ще ти не загинеш, ще тобі не врем'я. Такий голос чув я від богів безсмертних». І послухав Ектор, і зрадів душею, став посередині, взяв ратище боком, упер у троян їм. І вони спинились. Гамемнон володар зупинив Ахеїв. І славна Паллада з богом Аполлоном узяли на себе шулякову постать, і, сівши високо на дієвім буку, на військо дивились, а військо сідало. Ратища, шоломи, щити колихало. І як вітер хвилю по морю розкине, разом налетівши, і море чорніє, то так зачорніли трояни й Ахеї на полі, і Ектор гукнув меже ними: «Слухайте, трояни і славні Ахеї, хай вам я розкажу, що маю на мислі! Не прийняв Кроненко нашої умови і нас разом з вами осудив на гибель, аж поки ви троє у нас не візьмете, або коло суден не падете прахом. А є у вас Ахеї, самі є храбренні, так котрий має битися охоту, нехай той і вийде з Ектором до бою. І скажу вам слово, і дій буде свідком. Як він мене міддю повалить, то хай він бере мою збрую і несе на судна, а тіло додому віддасть, щоб трояни і жінки троянські на вогні спалили. А дасть мені славу Аполлон побити, так я візьму збрую в Іліон набожний і повішу в храмі бога Аполлона, а тіло позволю на судна узяти, щоб його Ахеї з честю поховали і над Елліспонтом могилу зробили. І скаже хто-небудь із пізнього люду, пливучи на суднах по Чорному морю: «Се давня могила того отамана, сильного, що Ектор поборов могучий. Він скаже, і слава й моя не загине». Мовив, но Ахеї на теє мовчали.
Стид було не вийти, і страх було вийти. Аж от підійнявся Менелай хоробрий, і з біллю на серці став їх докоряти. «Ох, мої хваленні, баби Неахеї! Та ж нам тепер сором повік вічний буде, як ніхто з Данаїв на нього не вийде! Так будьте ж ви сидні прахом та землею, коли вас немає ні честі, ні слави!» «Я сам узброюся, а щодо замоги, то вона належить од богів безсмертних!» Мовив і пустився збрую одягати. «І вже б, Менелаю, життя твоє красне в Ектора кінчилось, бо він хоробріший, та тебе спинили гетьмани ахейські, і сам Атрієнко Гамемнон Володар за правою руку взяв його і мовив: «Гарячишся, брате! Но з тої гарячки нічого не буде, зупинися, буйний, та з тим Пріаменком Ектором не бийся, він за тебе лучший, його всі бояться, його і Ахілло у тяжкому бою зустрічать боявся, за тебе храбріший. Іди ж до дружини та сядь собі з нею, йому кого-небудь виставлять Ахеї, і хоч він хоробрий і в бійці не ситий, а склонить коліна, і він, як поверне, з кривавого поля та тяжкого бою». Мовив і порушив братове серце, бо говорив правду, він його послухав. Слуги і здійняли з плечей його збрую, і нестірк Аргеям устав і промовив: «Оце тяжке лихо спало на Ахею! Оце буде плакать Пілій старий сивий, славний мірмідонський врядник і порадник, що мене питався і так веселився, питаючи роду і сплоду Ахеїв. Та він як почує, що всі ви злякались, Ектора, так руки до богів притягне, щоб душа боляща у Невида стала. Коли б Дій Паладда та Аполлон дали мені таку силу, як на Каледонті, де славне є військо Пілійське й Аркадське, билось коло хвії на руді Ярданській. Тоді у нас первим Еревхталіон був, та ще й мав на плечах збрую Ярехтоя. Того Ярехтоя, що його звичайне хлопці й дівчата булавенним звали, бо він бив не луком, а ратищем довгим, а рвав булавою залізною строї. Його ж то обманом і побив лікорох. В такій тіснині, де була не к ділу булава залізна, вдарив його нагле ратищем у пояс, і той хропнув тілом. А сей і зняв збрую, як одар аріїв, і сам було в ній одбував походи. Наколи і лікорх удома постарів, він передав Чурі, Еревхталіону. От він у тій збруї всіх молодців кликав, і всі трепетали, ніхто не виходив. А мене й забрало вийти та побитись з силачем. І дарма, що я був молодший, вийшов, і Паладда дала мені славу. Я вбив великаня, сильнішого в світі, і геть-геть лежав він по землі простертий. Якби ж мені вік той та кріпка я сила, Ектор Шоломенний мав би з ким побитися, а ви й храбріші із цілого війська, а не мав вас духу на Ектора вийти». Мовив, і піднялось 9 отаманів. Перше всіх піднявся Гамемнон Володар, по ньому Тид'єнко Дивомит Хоробрий, а за ним Аянти, славнії молодці, далі Ідоменій і друг Ідоменів, Мірівон Могучий, рівний до Морія, далі син Евменів, Еврипіл Хоробрий, Хтовай Андремонів і Одиссей Мудрий, всякому хотілось із Ектором битись. Аж до них промовив Нестір Геренійський: «На жереби здайтесь! Кому жереб вийде, так той і потішить хоробрих Ахеїв, та й сам своє серце втішить, як поверне, з кривавого поля та тяжкого бою!» Промовив, і кожний жереб свій означив, і кинув у шолом царя Гамемнона. І військо молилось, руки підіймало, і декотрий мовив, на небо дивлячись: «Дай Боже Аянту або Тедієнку, або дай цареві Золотої Мікіни!» Мовили, потряс їх Нестір Геренійський, і з шолома жереб випав на Аянта, як вони бажали. Кликун і пішов з ним,
і всім отаманам показав ахейським, і всі отпирались і не пізнавали, коли ж напослідок прийшов і до того, хто клав його в шолом, себто до Аянта, сей протягнув руку, а той подав жереб. І Аянт поглянув, пізнав, звеселився, і кинув під ноги, і голосно мовив: «Самі, люди, жереб, я тому радий, бо так і надіюсь Ектора побити. Но за ким я збрую буду одягати, все ж ви помоліться славному Кроненку, стиха, щоб трояни про теє не знали, або й не стиха, нічого боятись. Ніхто мене з поля силою не зіб'є, не візьме і боєм, бо й я в Саламіні, бачиться, непростим і жив, і родився». І тії молились славному Кроненку, і декотрий мовив, на небо дивлячись: «Дію, згори іди, славний та великий, дай Аянту славу і замогу мати, а коли ти батько і Ектора любиш, так обом даруй їм і силу, і славу». Аянт одягався в мідяною збрую, і коли всю збрую зодягнув на себе, виступив, мов сильний ярій виступає, до людей на поле, коли їх Кроненко сваркою лихою доведе до бою. Так Аянт великий, ахейська заслона, виступав сміючись і ступав широко, кріпкими ногами і ратищем брязкав. Аргеї раділи, на його дивлячись, а у троян холод пробігав по жилах, і в Ектора в грудях серце трепетало. Та ні вже як було утікать і ніяк за людей ховаться, бо сам же він кликав. Аянт підступався, і щит був як башта, міцний, самешкурий, у руках що тихий. Славний швець Ілійський справив йому к бою, він щит йому справив хибний, самешкурий, з семи шкур волових і мідної дошки. Аянт Таламонів і закрив ним груди, і став нездалека, і Ектору мовив: «Екторе, тепер ти один на одного знатимеш, які в нас храбрії Данаї, і без Пілієнка сильного Ахіла. Він тепер на суднах лежить крутоносих, гнівний на неправду царя Гамемнона. Но в нас є такі ї, що на тебе стануть, і є їх немало. Починай жебійку!» Аж до його й мовив Ектор Шоломенний: «Аянте поважний, ота мене війська. Мене ти не пробуй, як тую дитину або молодицю, що бою не знає. Бо я добре вмію бити й побивати. Вмію і направо, і наліво щитом повертать, і в бою я не утомляюсь. Уміюсь я битись із коней летючих, умію і пішо славити Ярія. І тебе й такого я не хочу бити, з небачки, а прямо коли тільки влучу». Мовив, розмахнувся і ратищем кинув, і вдарив Аянта у щит семишкурий по верхній міді, що восьмою була. І цілих шість листів пройшла мідь холодна, і в сьомому встрягла. Тоді розмахнувся Аянт Таламонів і ратищем кинув, вдарив Пріаменку по рівному щиту, і щит його ясний ратище пробило, і шитую броню на йому прорвало, і на здуховинах сорочку розтяло, но іще він отскочив і от смерті спасся. І знову не разом ратища схопили, і кинулись знову, мов ті леви хижі, та кабани дикі, що їх не побориш. Пряменко того вдарив серед щиту і не пробив міді, остріє погнулось, а Аянт ударив у щит, і на виліт остріє прогналось, того зупинило. Пройшло коло шиї, і кров заструмилась. Но не кинув бою Ектор Шоломенний, отступив, і з поля підійняв рукою чорний, углуватий, здоровенний камінь. Та вдарив Аянта у щит семешкурий в саму серцевину, аж мідь задзвеніла. А Аянт, піднявши іще більший камінь, розмахнув, ударив зі всієї сили і потрощив щита. Каменем жорновим перебив коліна, він упав на спину щитом перекритий, но його стодійний підійняв, і вже б їм на мечах погинуть.
Та прибули слуги дієві і людські, один от троянців, другий от ахеїв, талхтивій та ідей, кликуне премудрій. Вони меженими ціпки простягнули, і премудрий ідей став їм говорити: «Годі із вас, дітки, перестаньте битися. Обидва ви милі для хмарного дія, обидва ви й сильні, се бачили всі ми, і ніч наступила, треба ночі слухать». Аж до його мовив Аянт Таламонів: «Ідею, кажите Ектору про сеє, бо він у нас первий викликав до бою, так хай він і скаже, і я перестану». Аж до його мовив Ектор Шоломенний: «Дав тобі Бог кріпость і силу, Аянте, і розум, з Ахеїв ти в ратищі первий, так ми на сьогодні бійку залишімо, а там будем битися, поки не розлучить нас Мара, і слави не подасть котрому. А ніч наступила, треба ночі слухать. Іди, і край суден весели Ахеїв, приятелів щирих та свою дружину. А я оце піду прямо в місто, троян звеселити та пишних троянок, що за мене в храмі Бога умовляють. Давай же мінятися пишними дарами, щоб за нас казали Ахеї й трояни. У тяжкій вражді вони й зійшлися, і в милій приязні вони розійшлися». Мовив і дав меч свій в срібній оправі, із піхвою разом і ременем шитим, а Аянт йому дав пояс червонястий, і так розійшлися. Той пішов к Ахеям, а той і к троянам. І ті зраділи, побачивши свого, що він їм здоровий, вийшов із-під сили та з-під рук Аянта, і повели в місто, не ждучи вже й бачить. А Ахеї також повели Аянта, радого побоєм, к царю Гамемнону. Тільки що прибули в наміт Атрієнка, зараз Гамемнон цар казав вола вбити, вола 5 років славному Кроненку. І враз його слуги обдерли, обмили, часті поділили, наружни побрали, спекли, осторожно з вогню поздіймали, трохи відпочили, обід спорядили, сіли, і їх серцю нічого не бракло. Аянто окроме цілу хребтовину віддав Атрієнко, Гамемнон володар. А коли вже добре поїли й попили, тогді старий Нестір почав свою раду, бо він був їм здавна порадником добрим. Ото він розважно і став говорити: «Атрієнку, й ви всі гетьмани ахейські, много в нас погибло патлатих Ахеїв, і чорною кров їх ярій по скамандру розточив, а душі перейшли к невиду. Так взавтра Ахеям нічого вже битись. Лучше ми зберімся, перевезім трупи, мулами й волами. Попалім край суден, разом, щоби дітям кожний міг узяти кості, коли будем отпливать додому. Висипмо над ними високу могилу, одну, і край неї збудуймо всі башти, кріпкі для ослони і себе, і суден. Зробів межинами кріпкі є ворота, щоб через них була кінна дорога. З надвору глибоким ровом обкопаймо, щоб він міг спиняти і людей, і коней. Бо коли б трояни війни не підняли». Мовив, і пристали усі отамани. А в Троян в Ільйоні своя була рада, і сумна, і буйна в Пріамовім домі. Антинор передній почав говорити: «Трояни, дардани, й помагачі наші, вислухайте, милі, що в мене на мислі. Даймо ми Елену і всі її скарби тим двом Атрієнкам, тепер ми воюєм, присягу зломивши, то вже нам користі нічого і ждати, як не зробим сього». Промовив і сів він. По ньому піднявся славний Олександр, чоловік Еленин. Він до його й мовив бистрими словами: «Немила я мова твоя, Антиноре, міг би ти щонебудь лучеє сказати, а коли ти сеє от серця говориш, так знать боги в тебе розум одійняли, бо я всім троянам на те я откажу, і откажу прямо, жінки не оддам я, а скарби аргейські, що в нашому дому, всі готов оддати і ще доложити». Промовив і сів він. По йому піднявся сам Пріам Дарданів, мудрець богомисний, і став їм розважно мовити й казати: «Трояни, дардани,
й помагачі наші. Вислухайте, милі, що в мене на мислі. Вечеряйте, милі, в городі звичайне. Тільки стережіться, та готові будьте, а взавтра пішлемо ідея до суден. Сказать Менелаю і Агамемнону думу Олександра, що війну спровадив, та ще й добрим словом спитать, чи не схочуть бійку залишити, за ким трупи спалим. А там будем биться, поки не розлучить нас Мара, і слави не подасть котрому. Мовив, і всі раді на теє пристали. Вечеряли разом строї коло строїв. А свінуло, іде й пішов аж до суден. Він застав Данаїв на раді край судна, в царя Агамемнона, і став меже ними, і голосно мовив кликун голосистий: «Атрієнку, й ви всі, гетьмани ахейські, мене і Пріам сам, і другі трояни послали спитати, чи мила вам буде дума Олександра, що війну спровадив? Скарби, які в Трою вивіз Олександр суднами, коли б він перший був загинув, всі готов він дати і ще доложити, но славної жінки царя Менелая не думає дати, хоч трояни й кажуть. Ще мене послали спитать, чи не вгодно бійку залишити, за ким трупи спалим. А там будем биться, поки не розлучить нас Мара, і слави не подасть которим». Промовив. Мовчали усі отамани, аж промовив разом Дивомит хоробрий: «Тепер в Олександра не беріть ні скарбів, ні елени, знати і малій дитині, що на троян сходить лихая погибель». Мовив, і гукнуло все військо ахейське, дивуючись раді храброго Девмида. Тоді Агамемнон цар до Ідея й мовив: «Ідею, ти чуєш ахейському раду. Як вони судили, так і мені мило. А що спалить трупи, так паліть про мене. Гріх не давать людям умерлих ховати. Коли вони умерли, треба їх спалити. Свідок мені дій сам, і Рин муж гримучий». Мовив, і ціпок свій підійняв к безсмертним. І Ідей пустився знову до Ільйону. Тим часом трояни і Дардани разом сиділи на раді, та Ідея ждали. Тільки прийшов Ідей, став посередині і передав звістку. Всі стали збиратись: хто трупи носити, хто дрова возити. Аргеї ж край суден збиралися також: хто трупи носити, хто дрова возити. Тільки ясне сонце землю освітило, і з тихої річки, з моря океану, і зійшло на небо. Вони й зустрінулись, но трудно їм було кожного пізнати. Так вони водою тільки обмивали, сльози проливали, навози складали. Прям заказав їм плакать, так без плачу вони свої трупи на костер складали, і їх попаливши, пішли до Ільйону. Так само й на другій стороні Ахеї, сумуючи, трупи на вогонь складали, і їх попаливши, одійшли до суден. Рано не світало, тільки ніч сіріла, ахейське військо до вогню збиралось. Високу могилу в полі висипало одну, і край неї башти будувало, кріпкі, на заслону із себе і суден. Ставило меж ними кріпкі ворота, щоб через них була кінная дорога. З надвору глибоким ровом обводило, широким, великим, і палі вбивало. Так-то працювали чорняві ахеї, а боги тим часом, сидячи у Дія, дивувались дивом на працю ахейську. Далі Посейдій їм почав своє слово: «Та хто ж тепер Дію з наземного люду стане богам мислі свої відкривати? Не бач, що ахеї коло своїх суден стіну збудували, кругом обкопали, ровом і безсмертним приносів не дали, та слава їх піде до зорі зірниці. А проте й забудуть, що я з Аполлоном для Лаомедонта колись будували». Аж Дій хмароходний здихнув і промовив: «Та що ж ти се мовив, землетрясе сильний? Хай там сього діла другий, хто боїться, хто за тебе слабший силою й руками. Твоя ж слава ходить до зорі зірниці.
вір мені на слово, що коли Ахеї попливуть на суднах у рідною землю, затопи їх морем, і берег великий занеси пісками, хай стіна Ахейська пропаде без сліду». Так поміж собою вони розмовляли. Смеркло, і кінчилось Ахейське діло. Вони волів били і вечерю робили, а тим часом судна прибули із Лімну з вином от Евнія, того Ізоненка, що його Ізону дала і Псипіла. Царям Менелаю і Агамемнону він 1000 відер прислав задаремне, а другі Ахеї то вже купували. Хто на мідь блискучу, а хто на залізо, хто міняв на шкури, а хто на худобу, а хто на підданих, і справили учту. Цілу ніч гуляли патлаті Ахеї, а в місті трояни й помагачі дальні, і дій на їх лихо цілу ніч гримів їм сильними громами, і люди лякались. Вино проливали, ніхто не смів пити наперед, а спершу проливав Кроненку, далі полягали і позасипали.